Мене звати Дмитро, я приїхав із Рівного. Скажіть, будь ласка, ви трейдером або інвестором управляючи компанії? Являєтеся ви дійсно клієнтом компанії? Поки що я тільки навчаюсь, так як я курсант і в мене немає змоги займатися трейдингом постійно. Трейдинг – це для мене зараз як хобі, яке я хочу в майбутньому використати в якості професії, скажімо так. Постійний. Так. Взагалі, я приїхав сюди, для мене дуже приємно зустрітись із такою легендарною людиною, як Олександр Михайлович, його побачити вживу, поспілкуватись. Тому що в реальності бачити людину, спілкуватись з ним – це дуже хороші навики, дуже класна, хороша мотивація. Всім я хочу побажати успіхів. Вірте в себе, у вас все вийде. І все у вас буде класно. Дякуємо вам за ваше відкрите серце. Ми теж дуже відкриті для своїх клієнтів. Я вірю. В майбутньому я б хотів би, щоб ми могли спілкуватись, будучи вже співпрацюючи з вами. Так як саме ім'я Олександра Михайловича вже багато про що говорить. Це перш за все, я розумію, надійно. Олександру Михайловичу я довіряю, так як в нього є великий досвід за спиною, 20-річний. Досвід роботи трейдером – це без слів, це заслуговує великої уваги. І всім бажаю, пробуйте, у вас все вийде, хоч і не за першим разом. Дякуємо вам, дуже дякуємо за ваше відкрите серце.